Масштабна пожежа у курортній зоні Одеси. На Аркадії спалахнув готель. Загорання сталося на першому поверсі триповерхової будівлі. Але коли приїхали рятувальники, то вогонь був вже на даху і частково на третьому поверсі. Очевидці розказують, що постояльці кричали з вікон про допомогу, а деякі навіть хотіли стрибати з другого поверху. Рятувальники намагалися швидко евакуювати потерпілих, проте врятувати всіх не вдалося. Двоє людей загинуло. Та отруєними продуктами горіння до лікарні госпіталізовано троє постраждалих, один з яких досі знаходиться в реанімації. Ще п'ятьом медична допомога була надана на місці події. Лікарі розказали, що інші госпіталізовані теж у тяжкому, але стабільному стані. Що сталося причиною загорання, поки що точно невідомо. Але постояльці розказують, що напередодні у готелі ремонтували проводку, підозрюючи, саме вона і загорілася. Я лежав, я слышав или через стенку, или внизу, ну там большая слышимость очень. Какой-то был треск. Как будто вот, ну, это на расстоянии полуметра треск, ну, продолжался. Возможно, это проводка, я не знаю. Наразі розглядається декілька версій вказаної події. Небережне поводження з вогнем та несправність електрообладнання. В рамках кримінального провадження вже призначено пожежотехнічну та судово-медичні експертизи. Досудове розслідування триває. В мерії тим часом вже вирішують, куди розселять постояльців готелю. Більшість з них – іноземці.